Займання сталося у житловому будинку на 4 родини в селі Коровинці, що на Недригайлівщині. Господарка оселі побачила горіння в одній із кімнат і вивела 4 дітей з приміщення. На момент прибуття рятувальників вогонь охопив покрівлю будинку і речі домашнього вжитку. За 2 години пожежу ліквідували. Ніхто з 23 мешканців не постраждав.